5 мільйонів гектарів знищених лісів, півмільярда загиблих тварин. В Австралії не вщухають катастрофічні лісові пожежі. Країна не в змозі впоратися з нищівним вогнем. Він охоплює дедалі більші території. До займань не пробитися на шляху пожежників стіна з вогню. Подробиці від Аліси Орлової. Це кадри із зони лиха. Вони нагадують голівудський фільм «Катастрофу». Вогонь, немов лава, розтікається лісом і знищує сотні гектарів. Від будинків залишаються тільки гори попелу. Жителі прибережних районів виходять у море на човнах і вже там чекають на допомогу рятувальників. У столиці країни, Канбері, рівень забруднення повітря у 26 разів перевищив критичну позначку. Вогонь підійшов сюди впритул. Місто практично спорожніло. Через смог зачинені школи, міністерства, магазини і музеї. Ми маємо бути пильними. Сезон пожеж триватиме щонайменше до кінця березня. Такі погодні умови збережуться ще довше. Тож найголовніше зараз – захист життя і майна. Ми не в безпеці, повірте мені. А от жителі півдня Австралії нарешті можуть перепочити. Довгоочікувана прохолода і дощі принесли тимчасове полегшення в регіон. Однак усе, як і раніше, оповито густим димом. А в невеликих містечках по всьому штату Новий Південний Уельс триває евакуація. Людей вивозять на човнах і автобусах. Сприймайте це як тимчасове полегшення для того, щоб наші пожежники внесли певні зміни в реєстр і перепочили. Але це ще не кінець. Ми надалі евакуюватимемо людей, вивозитимемо їх із зони високого ризику. За попередніми оцінками, вогонь знищив сотні житлових будинків і 5 мільйонів гектарів лісів. Це в 6 разів більше, ніж площа пожеж в Амазонії і втричі більше, ніж у Каліфорнії. У полум'ї загинули понад півмільярда тварин, у тому числі безліч коал і кенгуру. Я думаю, що понад 50% популяції коал у нашому парку вже знищено. Дим від пожеж видно навіть із космосу. Через смог небо над новозеландським Оклендом за 2000 кілометрів від Австралії стало помаранчевим. На сході Австралії лісові пожежі вирують із жовтня минулого року. Кількість жертв зростає. За останніми даними, у вогні загинуло вже 25 людей. Стихія також заподіяла величезну шкоду природі. Метеорологи попереджають, у найближчий тиждень температура знову почне зростати, через що лісові пожежі можуть розгорітися із новою силою. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер».